Добрий вечір. На Суспільному тема дня. У студії для вас працюють ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Цього року зима тепла і безсніжна. Як температура і кількість опадів відрізняється від минулорічної цієї зими? І взагалі, як відрізняються показники різні? Ми запитали у Лесі Ковалишиної, завідувачки сектору метеорологічних прогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології. Ось що вона нам повідомила. Стосовно зими цього року, тічень продовжує естафету свого попередника. Погодою керує активна Атлантика. Середня добова температура перевищує кліматичну норму за цей період, першу половину, на 3-5 градусів. І до кінця січня суттєвих змін у погоді ми не очікуємо. За даними відділу довгострокових прогнозів Укргідромету, схожий на попередній, на минулий. М'яка зима, затяжна весна та нестача опадів. При цьому впродовж кожного місяця прогнозується значна нестійкість температури, тобто різкі її перепади від тепла до холоду. В першій половині цієї зими абсолютний максимум був перевищений на 1,1 градусів 18 грудня і склав плюс 13,9 градусів. На відміну від попередньої зими, цьогоріч відмічається значне перевищення середньодобових показників температури, коли в попередню зима температура повітря була близька до кліматичної норми. Цьогоріч температурні показники перевищують кліматичну норму і в деякі дні значно перевищують. Про те, чому змінюється клімат, які наслідки цих змін можуть настати для природи і, зрештою, для людей. Нам допоможе це з'ясувати Юрій Резніков, голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю. Ми працюємо для вас наживо. Ви, шановні глядачі, можете долучитися до розмови, зателефонувавши за номером, який ви бачите на екрані. Етер «Теми дня» також транслюється на офіційній сторінці UA Поділля у мережі Facebook. Пане Юрію, як змінилися зими за останній період? Зими змінилися, ми ж бачимо. Я прямо з трепетом згадую своє дитинство, коли ми навчалися в школі, і там якісь канікули, і навіть без канікул було дуже багато снігу. Ми грили в тому снігу, якби балани у нас називали, це такі печери. От, значить, ми їх рили, мало того, що ми там сиділи, свічку ставили, щоб видно нам було щось. Забавлятися, значить, ми дуже багато їздили на лижах і санках. От, де тільки який горбик є, чи то вечором після школи, чи то канікули, чи то вихідні, все, всі діти мокрі, але веселі, здорові. І ми користувалися тими благами, що давала нам природа. Тоді, на жаль, зараз немає. Нема такого. Немає снігів. Да. А чи спостерігається якась динаміка? Швидше змінюється клімат, чи так, як раніше? Ну, швидше змінюється. Ви знаєте, я не можу зараз просто сказати, як обиватель, бо я є в групі. Я хочу дуже теплі слова сказати. Значить, є в нас в Україні сьогодні рівно 20 років існує об'єднання громадських організацій, громадських діячів, які самі без нікого об'єдналися з питань проблем зміни клімату. От саме от, така. Раніше це називалася робоча група з питань змін клімату, а потім вона Українська кліматична мережа. От зараз остання назва Українська кліматична мережа. Ми щороку збираємося. Наша група обов'язково є щороку на засіданні ООН з питань зміни клімату. В цьому році теж в Мадриді брали участь. От, я також був делегатом двічі від українських європейських неурядових організацій в цьому. І тому я маю інформацію, скажімо, не лише ту, як я розповідаю, що бачив очима, що мацав руками, а я маю ту інформацію науковців, які висловлювали тривогу, стає проблемою, що клімат змінюється. І коли ми були в 2006 році, вперше я потрапив на таке засідання ООН з питань зміни клімату, якраз пройшов період вже 10 років, коли
почали цю тему піднімати на міжнародному рівні всякі наукові, вже такі потужні організації, які вже достукувались до уряду різних країн. І вони підводили підсумки за 10 років, що їхні прогнози, самі сміливі, виявили, що вони ріденькі порівняно з тими змінами клімату, що насправді які по факту відбулися за тих 10 років. Ці люди – науковці, активісти громадські. Які причини називають таких змін? Ой, за причинами, можна сказати, сьогодні так і не визначились. Однозначно немає. Є дві школи, є дві течії, дві думки, які я, в принципі, і згоден із тою, і з іншою, чому, можливо, скажу, як буде час. Значить, одна течія, ну, це видно промисловці, от, промислове лобі, інші уряди, які не хочуть витрачати кошти на кліматичну боротьбу з глобальним потеплінням, вони стоять такої думки, спокійно, все добре, все гарно, все хорошо, йде так, як повинно. Це нічого хвилюва не відбувається теорія. Особливого, так? Це хвильова теорія. Тобто похолодання, потепління, вони заявляли, це цикли, там різні цикли. От. Основний був термін, що це 12 років. От 12 років, але правда вже пройшло тих 12 років, вже давно мало би піти в другий бік, ще нема. Інші заявляють, що проблема в тому, що викидається дуже велика кількість парникових газів. Пішла ера індустріалізації. Парниковий ефект. Так, пішла ера індустріалізації. Тобто треба, от дивіться, щоб ми не наукові конференції, щоб люди зрозуміли, так? Я вам розкажу. От давайте ми всі навчалися в школі і починали вивчати історії там з первобитної людини, і яка дійшла своїм розумом, що можна взяти в руки сокиру, що можна розвести багаття, бо тут засмажити, воно смачніше буде. І далі, що можна зерно, яке вона зібрала, що можна не лише з'їсти, а можна посадити, воно виросте. От з цього моменту я хочу показати, дивіться, що далі відбувалося. Ну, я знову хочу сказати глядачам і журналістам, що то не наукове дослідження, це просто я, як практик, я відстежив отаку лінію. Ну і все ж, да. Що це просто, за причина? Це просто власна моя думка, значить, що там відбулося. Далі людина почала прилади, засоби, які би її допомогли краще посадити, зібрати і зберегти цей урожай. Так? І все йшло до того. Там гончарі появились, там ліпили ці глечики. От. Потім хтось придумав зразу дерев'яний плуг, потім якийсь металевий плуг. Ну, землеросту розвивалося. Так. І от ми приходимо до нашого часу. Дивіться, на що працює промисловість. Щоб туфлі підходили під сумочку, так? Щоб обої були. Тобто є економічні причини. Так, так? Щоб там дізайнери обої мають бути такого кольору, а там ще там щось такого, а там треба так, через пару років міняти. Тобто от яка лінія. До того періоду ще людина була в гармонії з природою. І порушилася ця далі, гармонія. Да, а далі сьогодні стільки йде, виймається з природи, викидається парникових газів, саме для того, щоб задовольнити лише очі. Так. Ну, поговоримо якраз про зерно, про те, що садять його, сіяли колись давно наші давні предки, і сіємо ми зараз. Про те, як почуваються рослини на полях Хмельниччини і інші сільськогосподарські культури, дізнавалась наша колега Світлана Поробок. Сакура, калина, плодові дерева через тривале утримання теплої погоди зацвіли. Спеціаліст з рослинництва Ванда Сердюк каже, коли садівники хочуть наступного року мати урожай фруктів і ягід, цвіт треба обривати. Не радійте тому, що воно цвіте, бо саме цвітіння виснажує рослини. Стосовно посівів озимих зернових культур, Ванда Сердюк каже, 90% рослин в доброму стані, і ці посіви вистоять, коли вдарить мороз. Можливість рослин виносити морози досить висока, і вони можуть виносити до 20 градусів морозу. Трошки краще переносять заморозки, там озима пшениця, третикали. Слабкіше озимий ячмінь, він може до 12 градусів. Фермер з Красилівського району Віктор Китайчук восени відвів під озиму пшеницю половину площ свого господарства.
Це не краще поле фермера Віктора Китайчука. Однак рослини на ньому виглядають значно дружнішими, ніж на сусідніх полях. Це тому, пояснює фермер, що він посіяв тут восени пшеницю німецької селекції – морозостійку, хлібопекарську, високоурожайну та пластичну до зими. Влітку тонна такої пшениці коштувала 30-35 тисяч гривень, що майже втричі дорожче, ніж насіння українських селекцій. Ця пшениця виживе. За рахунок чого? Я використовував найсучасніші протруйники. Це дасть поштовх для хорошого старту весною. Агроном за фахом Віктор Китайчук каже, тепла погода серед зими не так шкодить озимині, як посушлива осінь, яку сільгоспвиробники мали передбачити, каже фермер. 2019 рік – це рік Меркурію. Рік Меркурію, він завжди посушливий, і цього треба було чекати. Наступний нас рік місяця, він кращий буде. Під урожай наступного року в області посіяли озимих культур на 230 тисячах гектарів полів. Ванда Сердюк розповідає, відведених під озимі та всі зернові площі достатньо, аби забезпечити хлібом, борошном та продуктами з нього населення Хмельницької області. При тому урожаї, який ми отримуємо, наприклад, в цьому році це близько 4 мільйонів тонн зерна, це не тільки озимі культури, це всі культури, але озимі дають в межах 1 800 000 до 2 мільйонів. Нам цієї кількості достатньо для того, щоб забезпечити нашу продовольчу безпеку. Сьогодні на поля пішли дощі, за день-два синоптики прогнозують більше вологи, а кількатижнева морозна погода сприятиме знищенню хвороб рослин та шкідників. Цей сюжет знімався в кінці грудня, там дійсно йшли дощі, але потім їх знову немає і температура висока, як для січня. Ви поділяєте оптимізм пані Ванди? Ні, я поділяю любий оптимізм, бо я за своєю натурою також людина оптимізму. І я завжди і сподіваюся на краще, і намагаюся зробити, щоб було краще. То я позитивний і оптиміст, звісно, пані Ванду, я знаю її особисто, ціную. Не вплине оце тепло на врожайність? Ви знаєте, ми не знаємо, який врожай. Може бути мороз? Я вам хочу сказати, що паралельно з одним йде щось паралельно інше. Ми таке знаємо слово, як геномодифіковані рослини. І рослини – це є стійкі. Вони стійкі, зараз генетика йде дуже сильно, і не дивлячись, як намагаються її там не пустити, притормозити, тому що розуміють, не все воно так добре, як чи не все золото, то що блищить, колись сказали. І компанія була дуже потужна навіть декілька років назад в межах Євросоюзу, і ми брали участь, я особисто також, проти там генетичних міндобрів, єдохімікатів, тобто хімічні засоби рослин, які на базі геномодифікованих речовин створені. Але, в принципі, природа все передбачила, щоб все грало, все, якби не втручалися в її діяльність ще хтось третя особа. Ви сказали про те, що більш стійкі ці рослини, і що генномодифіковані препарати – це і засоби боротьби з шкідниками. Є комахи, дійсно, які шкодять сільськогосподарським культурам. В одному з етерів «Теми дня» ми говорили про американського білого метелика. І науковець Сергій Ільїнський тоді зазначив, що зимовий холод – один із засобів боротьби з цими комахами поряд з хімікатами. Послухаємо, що він тоді казав. Механічні способи ніхто не відміняв, і вони досить дієві. До таких способів необхідно додати і, наприклад, перекопування землі навколо крони дерева, яке нам допомагає уникнути або якось частину лялечок знищити і помістити їх в несприятливі умови, які вони будуть відчувати зимою, тому що, як правило, в наших кліматичних умовах половина лялечок зиму нашу не переживає, а то й до 70%. Тому ми розуміємо, що ці метелики в землю заховалися на зиму, щоб пережити зиму. Ми землю цю скопали, зима малосніжна, морозна,
більшу частину популяції вона знищила. Пан Ілінський сказав, що метелики, їхні лялечки загинуть. Є ще інші патогени, такі як бура і ржа. Це спори грибів, які для них дуже сприятлива така волога температура, вологе середовище і температура вище 10 градусів, але вони дуже добре переносять і 2 градуси. То, говорячи і про метеликів, і про спори грибів, що вони мають шанси вижити в таку теплу погоду? Хто її знає, хто зараз має шанс вижити. Ви знаєте, ми в такий час цікаві потрапили. Ну, нема морозу. Да, тут, справа в тім, що в чому проблема глобального потепління, я вам скажу. В тому проблема, що ніхто не знає, де саме воно буде. Тобто через те, що є тепле повітря, а зараз тануть льодовики, оці льодові масиви, і там є холодне повітря, і воно там закручує, настільки змінюється. Оці... Ми бачимо, в Африці сніг падає, несподівано, як сніг на голову, ні з того, ні з цього. Так? Ми бачимо, що в нас, де були сніги, там зараз можна літом взагалі в піджаку ходити. Тобто сьогодні настільки змінюється, і непрогнозовано, сьогодні ніхто не може спрогнозувати, що де як має бути, що виживе, що не виживе. Сьогодні Україна була найсама благополучна держава, найблагополучніша в тому плані, що в нас не було таких стихій, не було тих ураганів, катрінів, які там жертви там. Сьогодні вони доходять до України, сьогодні є вже проблема. З іншої сторони, в нас була чорноземи гарна, така, як ріля пройде, аж, як бабці казали, аж їсти хочеться, така там земля, а сьогодні йде опустелювання, з півдня вже поступає, а разом з тою пустелею і ті комахи, і ті рослини, і ті, які, вони не наші, вони інородні, а вони йдуть сюди всі, в них нема тут цієї гармонії з природою, в тому плані кожен хижак має мати свого ворога. Воно збалансовано. Тобто прибуває. Немає поганих нема і протидії. Гарних тварин. Абсолютно. У нього нема противаги, він йде, і тут красота може розмножуватися. А що, коли, як? Воно тут ще ми не доганяємо, ще не відстежиш, як воно, от, що тут появиться. Ми знаємо, рослини є такі, що люди сьогодні вже опікаються, не знають, як з ними бути. Дуже серйозна проблема. Але серйозніше не в тому, що є проблема, а в тому, що нею серйозно ніхто не займається. Не займається. Давайте поговоримо ще про рідки. Причому я сказав, так, що серйозно ніхто не займався. Я мав на увазі не наше місто, не нашу область, не нашу державу, а в світі. Загалом. Так. Це глобальна проблема. Так. Поговоримо про ріки. Так. Як є сніг, то є вода в річках. Цієї зими ні снігу, ні інших опадів практично немає, можливо, буде потім. І це не перший рік у розмові про важливість зимових опадів. Заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області Олександр Лесневич сказав ось що. П'ять років нема маловоддя. Ми розраховуємо на те, що все ж таки колись воно кінчиться. І випаде багато снігу, прийде повінь, тому що страждають від цього і річки, і ставки. Тому що ми вже забули, коли річка, допустимо, Південний Буг, чи інша річка виходила з берегів. Ну, нема такого вже. А це для здоров'я річки, воно дуже важливо. Це промивається, вона оновлюється, і життя річки. Думаєте з цього приводу? Пан Лісневич, це метр, він давно, дуже давно працює, ми паралельно з ним працювали, я люблю його, настільки грамотний, розумний спеціаліст, і він дуже правильно сказав. От, я навіть не треба, скажімо, практики професійної. Ми багато людей, якщо не живе в селі, то хтось із родичів в селі живе. І ми пам'ятаємо, як розливались або в паводки, або навіть після дощів. Хороша злива пройде, розлиється. Значить, я потім літератури, коли вже професійно займався
екологічними питаннями і питаннями захисту води від виснаження, від забруднення. Я знайшов, що там оце дуже важливо для річки. В річці навіть оце ми часом бачимо, що вроді каламутна вода після дощів, вона не так каламутна, що це спеціальна ця колонія мікроорганізмів, які лежать на дні, вони піднімають, і вода проходить як через фільтр через них, бо вона позмивала з території все забруднення, яке там було. Вона позмивала в річку, ці мікроорганізми піднялися, профільтрували, вода прийшла, да, вони притиснули його на дно і там собі його перетравлюють. От, йде, це процес називається самоочищення водойми. Природа це передбачила. От, правда, сьогодні втручаються люди, починають вигрібати на це, називається це як розчистка річки, це дуже погано. От, тим більше, що дуже багато грошей на це йде, а користі, в принципі, ніяких. Тому що ми втручаємося саме в ідеологію самої природи, яка передбачила, що цей механізм самоочистки водоймища. 5 років, сказав пан Лесневич, отака ситуація, спостерігається, скільки ще витримають ріки? Вже більше 5 років в нас не лише річки пропадають, у нас вода в криницях пропадає, і в селах це вже є проблема. І проблему ми вже озвучували на Поділля-центр, от в цих студіях ми вже озвучували цю проблему. Як приклад приводили, що був в 1982 році конфлікт з Степніковським хімкомбінат, який прорвало дамби, і дуже брудна, дуже агресивна вода пішла річкою Дністер, а деякі області, обласні центри беруть воду звідти, з річки, і в тому числі Кам'янець-Подільський. І якщо Кам'янець-Подільський половину води брав з річки, а половину з Свердловин, ще можна було водовозками навозити, напоїти людей, якщо більший обласний центр. І так, нічого не зробиш, не напоїш. Тобто це є дуже серйозна проблема сьогодні. І то, що вода зникає, і то, що річки зникають. І я навіть колись говорив, дивлячись, як забудовується заплава річки Південний Буг, що дійде до того, що років 20 і просто трубу кинуть, і ту річку, це ще ми бачимо. Це ж порушення рівноваги. Да. І ще про таке, що тішило око багатьох наших земляків, розквітали квіти на півдні, у нас в сквері Шевченка троянда розцвіла, дерева розквітали. Чи не вплине от така невчасне квітування на урожай? Ну, впливає, це більше ботаніки говорять, і у нас є різні активісти такі, які розуміють глибоко цю тему, але воно впливає, тому що якщо має ресурс, кожне плодове дерево має свій ресурс, і тут воно невчасно знову цвіте, не цвіте. Я бачив ще більший феномен. В мене село Ружанка Карпівці, там поруч з Хмельницьким, і прямо от між церквою і шкільною столовою там невеличкий такий майданчик і дерево. На тому дереві яблука вже осінні, вже дозріли. І мені гукає хлопці, знають, що я займаюся питанням охорони природи. Каже, Юра, подивись, дивлюся, висить дерево дозрівше, це яблуко, і рядом зацвіло, тільки квітки починають цвісти. От, ну, такий ефект, такий феномен. Ну, якби не... Все має свій ресурс, все має свій ресурс. І лишнє оцей включити, вимкнути, лише воно має негативні наслідки. А може якось так коротко вже, бо час майже закінчився нашої програми. Чи може природа пристосуватися до таких кліматичних змін якось? Так, природа може пристосуватися. Але я вам скажу, от я говорив, якщо буде час, то скажу свою думку відносно цих шкіл, чи людина вина має вину за те, що змінюється клімат, чи то просто цикли. За фактом я геолог і дуже любив цю спеціальність. І серед різних предметів, які ми вчали, є таке, як історична геологія, палеонтологія, мінерологія. І всі вони говорять до того, що навіть як той був період, коли ще не було людини, дійсно були зміни на планеті, кліматичні, і були такі серйозні зміни. Але вони проходили раз в 5 мільйонів років, 3 мільйони років. Такі, де була пустеля, там появились морські відкладення, де було море, там вже пустеля, і там вже вивітрили вже піски.
Тобто є глобальні зміни, чомусь вони відбувалися тоді. Ми не знаємо чому, ми догадуємося, є наукові думки. Але вони дійсно були. Але не в 12 років, не в 20 років, тобто, як науковці так пробують нас переконати. Ну, і дуже коротко, буквально в одне речення. Все буде добре? Обов'язково. Все буде добре. Ми не оптимісти. Вплине ця тепла зима так, на так. Для врожаї. Україна одна з найкращих держав, і клімат цей – там буде підтоплює, там підсушує, а ми, українці, на самому хорошому місці живемо, благодатно, на благодатній землі. Дякую вам за розмову, за участь у програмі. Нагадую, тема дня транслюється в радіоефірі Українського радіо «Поділля Центр». Гарних вам вихідних і до зустрічі у наступній темі дня.